імені Каразіна і займаюся Вікіпедією, ну, з 2013 року, так що маю доволі вже великий досвід як редагування Вікіпедії, так і проведення тренінгів. В мене основний екран, ну, в мене ноутбук і монітор, і я, якщо дивлюся основний екран, то буду там. Тому я в якийсь момент вимкну камеру. Оскільки більшість з вас новачки, то я постараюсь розповісти про те, що таке Вікіпедія, які в ній діють правила. Ну, в основному це є писані правила, є неписані правила. Як можна довіряти Вікіпедії, чи не можна довіряти, який ви можете зробити внесок. Ну, зазвичай використовують слово Вікіпедія, але окрім Вікіпедії є купа інших супутніх проєктів, які теж вам можуть бути цікаві і корисні. Загалом, то ви можете долучитися до різних проєктів і ну, я спробую показати, як це можна зробити. Якщо у вас виникають питання, то пишіть, будь ласка, в чат. Якщо я не прочитаю, то тоді Олена мені допоможе, вона озвучить ваше питання. Сміливо можете задавати голосом, перебивати. Ну, я можу там щось пропустити або й. Якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, перепитуйте. Також я розкажу, як зареєструватися, і ми з вами подивимось, як редагувати Вікіпедію. Отже, проєкту Вікіпедії вже більше 20 років. Першим розділом це був англомовний розділ, зареєстрований. Ну і по популярності Вікіпедія, вона є одним з найбільш відвідуваніших інформаційних ресурсів. Активна Вікіпедія також використовується для отримання даних. Да? Тобто, от ми зараз бачимо, є купа різних сервісів на кшталт ChatGPT, то ці сервіси доволі часто тренуються, в тому числі і на Вікіпедії. Україномовний розділ містить вже майже 1 300 000 статей, ну, тобто це доволі великий об'єм інформації. Загалом, ну, якщо ви є представником конкретного музею, то ви можете попросити, і ми поможемо спробувати подивитися, яка інформація є по вашому музею, і зрозуміємо, як можна покращити цю статтю. В принципі, Вікіпедія – це онлайн-енциклопедія, і слово «онлайн» передбачає те, що будь-хто може редагувати цю інформацію, що наявна у Вікіпедії. І очевидно, що ці правки, вони можуть мати вандальний характер. Тобто, ви можете, хтось там, я не думаю, що це ви напишете, але хтось може написати, що Вася дурак. Але очевидно, що такі правки, вони доволі швидко видаляються. Чому? Тому що є велика кількість інших людей, які перевіряють правки і, відповідно, вандальні правки прибирають. Таким чином, ну, якби вандалів було більше, ніж адекватних людей, то, можливо, Вікіпедія б і не змогла і так існувати, але ну, адекватних людей насправді більше. Колаборація також полягає в тому не тільки те, що ми хаотично перевіряємо, а в тому, що ми об'єднуємось для того, щоб покращити Вікіпедію в якомусь напрямку. Ну, от, зокрема, тиждень музеїв передбачає те, що ми хочемо покращити наявну інформацію про музеї. Можливо, ви можете написати статтю не обов'язково про конкретний музей, да, ви можете написати статтю про співробітника музею, який є значущим. Про критерії значущості ми трохи пізніше поговоримо, але це може бути засновник музею, наприклад, да, і тоді виникає питання, як додати про нього інформацію. Отже, Вікіпедію пишуть всі, це можуть бути люди з науковим степенем, без наукового степеня, це можуть бути школярі, студенти. Ну, коротше кажучи, немає жодних обмежень на те, хто дописує до Вікіпедії. От, і загалом ви можете писати про будь-які об'єкти, але загальна рекомендація, коли ви наповнюєте Вікіпедію, то рухатись від загальної інформації до конкретної. Ну, умовно кажучи, якщо ви хочете написати, ну, про як, наприклад, про обласну газету, скоріше за все, про неї немає інформації, але, ну, умовно кажучи, хотілося б, щоб була інформація про
більш важливі об'єкти, потім про менш важливі об'єкти. І якщо ви починаєте писати, наприклад, про обласну газету, то тоді треба зрозуміти, де ця інформація буде використовуватись. Ну, наприклад, це може бути чи про районну газету, да, що є якийсь район, да, і ви можете спочатку дописати, що в цьому районі видається така-та газета, далі у вас два варіанти: створити окремий розділ про цю газету, можливо, інформації у вас не так багато. А якщо інформація про конкретний об'єкт збільшується, да, тобто там вже у вас буде більше, ніж там декілька абзаців тексту, тоді, можливо, вже є сенс створити окрему статтю. Інколи відразу створюють статтю, і вона, якщо містить там один-два абзаці, вона називається стабом. Тобто вона в такому зародковому стані, але ми розраховуємо на те, що інші люди звернуть увагу на цю статтю і також її доповнять. Таким чином відбувається поєднання і об'єднання статей і їх розділення. Інколи редактори Вікіпедії вважають, що стаття маленька, її можна приєднати до більшого об'єкту. Ну, от, наприклад, інформація про районну газету чи про якийсь невеличкий музей може бути приєднана до інформації про район. Або навпаки, якщо там накопичується достатня кількість інформації, то тоді короткий опис залишається в більшому об'єкті і вже створюється окрема стаття. Отже, Вікіпедія наповнюється без якогось плану, і всі люди, ну, як можуть об'єднувати статті, можуть розділяти, і таким чином є певний хаос, але зазвичай всі ці дії, вони призводять до того, що якість Вікіпедії покращується. Отже, будь-хто може написати якусь дурницю, як про Лесю Українку, так і про Івана Франка. От, але так само ця інформація доволі швидко видаляється. Популярні статті на кшталт Шевченка, Франка і так далі, вони знаходяться в так званому списку спостереження. І я, наприклад, можу подивитися, які правки були зроблені в моєму списку спостереження, і доволі швидко побачити такі вандальні правки. Також очевидні вандальні правки, вони помічаються спеціальною міткою, що можливий вандалізм, і такі правки перевіряються патрульними в першу чергу. Я, наприклад, теж є патрульним і якісь статті перевіряю і можу затвердити. Загалом, коли ви дивитесь на статтю у Вікіпедії, то ви можете звернути увагу, що там виникає такий шаблончик, коли написано, що стаття не перевірена. Давайте я зараз якусь... Компактно, я дивився цю статтю, і ми відкриємо українську версію. От, тут ми бачимо, що ця стаття перевірена. Якщо я подивлюсь історію, то я навіть побачу, ким вона була перевірена. От, це означає, що цю статтю продивились патрульні, і принаймні ніяких таких вандальних місць тут немає. Давайте відкриємо випадкову статтю. Так. Ось тут є спеціальна кнопка «Випадкова стаття». Так, ця стаття теж перевірена. Так, давайте ще одну випадкову статтю. Загалом неперевірених статей доволі багато, але нам поки що щастить. Так, і ця стаття перевірена. Ну, от я можу зняти затвердження версії, якщо в мене є претензії, але так. Тоді мені простіше подивитись правки. І я легше знайду неперевірену статтю. От, наприклад, рівнобедрений трикутник. От якщо я відкрию цю статтю, тут були внесені якісь зміни. Ми бачимо, що тут була зроблена одна зміна. І я можу перевірити ці зміни. От, значить, тут було додано джерело, посилання і так далі. Тобто я можу затвердити цю версію, і ви тоді будете бачити, що ця стаття перевірена, або ви будете бачити, ну от як зараз, що тут були зроблені якісь зміни, і ви можете відкрити відповідно стабільну версію. Стабільна версія – це та версія, яка була перевірена. От, тобто доволі часто виникає така ситуація, що хтось робить якусь вандальну правку, ну, наприклад, пише, що якась людина є корупціонером, робить скріншот, да, і потім починаються
така те, от Вікіпедії написано, що хто це корупціонер. Тобто ця інформація може прожити там годину, день, ну, але зазвичай, ну, в залежності від популярності статті, ну, вони перевіряються доволі швидко. Так. Отже, на рівні конкретно будь-якої статті варто сприймати доволі критично. Чому? Тому що, ну, якщо будь-хто може швидко зробити якісь вандальні правки, да, то, ну, ну, ви розумієте, да, що інформація може жити там недовго, людина зробила скріншот, а потім каже, що от є така інформація в Вікіпедії. Тобто, треба зрозуміти, якщо ця стаття була перевірена, тоді, скоріш за все, цій інформації можна довіряти. Але в будь-якому випадку Вікіпедія, вона є посередником між тією, тими джерелами інформації, які саме. Це можуть бути книги, публікації в журналах, в газетах, в новинних сайтах, це можуть бути наукові статті. По суті, ті, хто дописують у Вікіпедію, вони роблять вижимку з наявної інформації і посилаються на джерело інформації. Тобто, якщо ви бачите, що є додана інформація, є посилання на джерело, то ви можете перейти на це джерело інформації і перевірити цю інформацію. Тобто, по суті, от якраз сила Вікіпедії полягає в тому, що вона групує, об'єднує різні джерела інформації, да, і надає її в такому вигляді, що цією інформацією зручно користуватися. По суті, важливо розуміти, що сама Вікіпедія, вона не є джерелом інформації. Вона є посередником між джерелами інформації і тими людьми, які її читають. І в цьому сенсі, якби, коли кажуть, що от там у Вікіпедії щось не те написано, ну так, може бути написана якась маячня, може бути, ну там, є, до речі, стаття про те, що Земля пласка і так далі, але сила Вікіпедії полягає в тому, що вся маячня, вона потихеньку відсіюється, інколи на покращення певної інформації може піти і місяць, і рік, от, і, але у підсумку ми отримуємо вижимку інформації, яка є дійсно корисною. Отже, Вікіпедія притримується наступних правил. Це нейтральна точка зору. Тобто, якщо, ну, ми кажемо про те, що Земля пласка, да, то, ну, ми намагаємось висвітлити з одного боку різні джерела, да, що є гіпотеза, що Земля кругла і так далі. Але от таке саме явище, що частина людей, наприклад, вірить в те, що Земля є пласка, воно має місце. І, відповідно, ми можемо це все спокійно висвітлити. Але ми самостійно не можемо аналізувати. Да? Тобто ми не можемо сказати, там, що 20% нас людей вірять в те, що Земля пласка. Да? Має бути якесь дослідження, яке, ну, там, наприклад, в Англії там, чи в Америці є якийсь відсоток людей, які вірять в те, що Земля пласка. Потенційно ми можемо знайти таку статтю і додати інформацію, що в Америці така-та кількість людей вважає, що Земля є пласкою. Тобто вони притримуються такої точки зору, ну, нічого не зробиш. От. Додана, ну, можна в Вікіпедію додавати будь-яку інформацію, але от є критерії значимості. Тобто, ну, писати зовсім про всіх, про все, ну, сенсу немає. Да? Тобто, ну, є, скажімо так, інтуїтивні критерії значущості. Якщо ви вважаєте, що ця інформація буде корисною через 100 років, то тоді дійсно її можна додавати. Ну, але якщо у вас є сумніви, то ви теж можете додати цю інформацію, да, бо ніхто не знає, що буде через 100 років. Потенційна ця наявність цієї інформації може бути корисна прямо зараз. Тому, окей, ми можемо додати цю інформацію зараз. Ну і перевіреність інформації, це означає, що всю інформацію, яку ви додаєте, її можна перевірити. Да? Тобто можна відкрити відповідну газету, журнал, наукову публікацію чи публікацію в онлайн джерелі і її виправити. І її перевірити, і відповідно така інформація може бути додана.
Отже, коли ми кажемо про значущість, більш формальний критерій це те, що тему або об'єкт цієї вашої статті його має бути висвітлено в незалежних надійних джерелах. Але якщо ми кажемо про музей, можливо, що районна газета вона теж може бути авторитетним джерелом. Але протилежне правило працює наступним чином: якщо немає джерел інформації, то тоді немає статті. Тобто, якщо про цей об'єкт ніхто не написав, значить, ми не можемо про цей об'єкт створити статтю. Тобто, якщо ми кажемо про музей, то бажано знайти публікацію в районній газеті, в обласній газеті більш високого рівня. Також це може бути, я не знаю, або енциклопедична стаття, або якесь видання місцевого краєзнавця. Да? І він тоді описує, що було засновано такий-то музей, і так далі. Тобто, для того, щоб створити статтю, потрібно знайти статтю про певний об'єкт, треба знайти інформацію про цей об'єкт в інших джерелах. Тобто, написання будь-якої статті починається з пошуку інформації. Так, я сподіваюся, що це зрозуміло. Ну і потім, коли ви пишете, якщо ви пишете про власний музей або про ту людину, яку ви знаєте, то у вас може бути присутнім конфлікт інтересів. Да? Ви хочете сказати, що ви можете написати трохи краще, ніж є насправді. Відповідно, ви можете когось попросити перевірити. Скажімо так, якщо ви притримуєтесь точки зору, що Земля є пласка, то вам беззаперечно виникнуть певні складнощі, коли ви будете писати про це статтю. Зі зрозумілих міркувань. Тому рекомендація така, що якщо ви відчуваєте, що у вас є певний конфлікт інтересів, да, то тоді, можливо, краще попросити когось іншого написати про цю статтю. Але якщо вам все одно хочеться, немає іншої людини, то ви тоді можете написати цю статтю самостійно, але попросити когось перевірити. У Вікіпедії є така. Давайте я трохи крупніше зроблю. Ось є Кнайпа, і в Кнайпі можна зробити запити про різну допомогу. Наприклад, ви можете попросити, щоб хтось перевірив вашу статтю. От є Кнайпа патрулювання, і ви тут можете попросити, що, будь ласка, перевірте таку-то статтю. Давайте подивимось. Тан-тан-тан. Тут обговорення значущі статті про музичні альбоми і так далі, і так далі. Ми не будемо сюди віддалятися від нашої теми, але коли ви написали статтю, ви можете попросити, щоб інша людина її перевірила. І відповідно, якщо у вас є сумніви, то будь ласка, сміливо пишіть запит, і хтось з патрульних зверне увагу на нашу статтю і перевірить. Це може бути 1-2 дні, може бути тиждень. Але це цілком такі прийнятні терміни. Так, отже, ви намагаєтесь бути нейтральними, але якщо у вас не виходить, то ви можете попросити когось іншого, і ця людина в цьому силах спільної роботи над статтями, вона виправить ті помилки, що у вас є. Отже, ви назбирали різні джерела, що може бути джерелом інформації. Загалом, джерелом інформації не може, скажімо так, під сумнівом, це, наприклад, блоги, да? Або публікація у Фейсбуці. Чому? Тому що, скажімо так, блог – це зазвичай людина там публікує якесь своє оригінальне дослідження, да? Це не є статтею і ця інформація, вона є сумнівною. Публікація у Фейсбуці, вона зазвичай теж її складно відслідкувати. Таким чином, знову ж таки, найкраща публікація в ЗМІ, наукова стаття, книга, навіть бажано, щоб книга мала ISBN. Да? Але якщо це, я скажу, що місцевий краєзнавець, то, скоріше за все, це
може бути насправді доволі близько до оригінального дослідження, але такі джерела теж можна використовувати. Так. Тут важливе зауваження, що можна перевірити інформацію. Да? От якщо інформацію ви можете перевірити, ви можете її включати. Але якщо ця інформація 100% є істина, але немає джерела, яке підтверджує, то таку інформацію ви не можете додавати. Чому? Тому що всю інформацію, що ви додаєте, ви несете відповідальність за додавання відповідних джерел, за якими можна цю інформацію перевірити. Якщо ви додали інформацію і немає джерела, за яким можна перевірити її, то такі дописи можуть бути видалені. Це офіційно прописано в правилах. І майте на увазі, що от ви хочете про щось дописати, то знову в першу чергу ви шукаєте джерело інформації і потім вже її додаєте. Також добре, коли ви знайшли джерело, і ви хочете додати інформацію зі статті, ви не можете текст статті копіювати один в один. По суті, вам ідеальний варіант – це прочитати цю статтю і потім написати її своїми словами. Прочитали, відклали на 10-15 хвилин, у вас вже порядок слів змінився, бо у людей не фотографічна пам'ять, і ви вже своїми словами переказуєте, там, коли людина народилася, коли вона навчалася, або які події відбувалися. І ви, написавши це все своїми словами, по суті, не будете порушувати авторське право, а інформацію, зрозуміло, що ви не пам'ятаєте дату, рік народження, да? Ви його можете подивитись, статті вписати точно, де відбувалися ці події, ви теж, може, там не так точно пам'ятали, подивилися в оригінал, згадали все це і дописали. Тобто важливо, що ви не порушуєте авторські права публікації. Якщо ви переписуєте речення в речення, слово в слово, це є порушенням авторського права. Також існують авторські права на сам твір, і може бути порушено бути авторське право на переклад. Тобто переклад теж захищений авторським правом. Але якщо ви перекладаєте з англомовної статті у Вікіпедії, то всі матеріали, що розповсюджуються у Вікіпедії, вони зазвичай розповсюджуються на правах Creative Commons. Внизу сторінки ви можете побачити. Давайте відкриємо якусь статтю. Внизу ми бачимо, що цей текст доступний на умовах ліцензії Creative Commons. Я збільшу. Що це означає? Це означає, що ви можете вільно використовувати всю інформацію, що тут є, зокрема текст. Ви можете його змінювати як завгодно, але ви маєте посилатися, ви маєте сказати, що я інформацію або текст взяв ось звідсіля. Потенційно ви також маєте зазначити всіх авторів цього тексту. Тут ось одна людина, друга людина. Потенційно ви маєте зазначити, здається, і ботів, але зазвичай достатньо того, що ви напишете, що ви цю статтю взяли у Вікіпедії. Якщо ви читаєте книги, то ви там часто бачите, що от ця інформація взята з такої-то статті у Вікіпедії, і авторів не згадують. Так що це окей, але всю цю інформацію можна використати. Більше того, ви можете навіть використовувати всю цю інформацію з комерційною метою. Тобто ви можете взяти там 10 статей з Вікіпедії, написати свій підручник і продавати його за гроші. Тобто, по суті, ви якби не створювали цю інформацію, але ви можете використовувати з комерційною метою. Я не думаю, що ви будете продавати книги, але всю інформацію, що ви берете з Вікіпедії і використовуєте для створення презентації, треба на неї посилатися. Якщо ви перескладаєте з іншої мови, то там зазвичай теж ви вказуєте, що ви перекладали з такої-то статті. Є інструмент перекладу, він автоматично додає посилання і каже, що було перекладено таку-то статтю.
Інакше, якщо копірайт, значок копірайту, то ви таку інформацію не можете, вона захищена авторським правом, в тому сенсі, що ви не можете цю інформацію використовувати. Ну, от майте на увазі. Деякі сайти, наприклад, Міністерства оборони України, вони вже розповсюджують інформацію на правах Creative Commons, і звідти ви можете брати інформацію без проблем. Так, давайте підсумовуємо. Отже, якщо ви хочете про щось написати, знайшли джерела, у вас, ну, скажімо так, немає сумнівів в авторитетності цих джерел, то ви тоді можете використати їх для створення статті. Бажано, щоб ці джерела були доступні в електронному вигляді, але якщо немає електронного вигляду, ну, це газета там 20-річної давнини, то ви все одно можете використати для створення статті. Головне додати її як джерело. В принципі, бажано, щоб було не менше трьох джерел, але навіть по одній статті, ну, але ну, чому? Тому що об'єкт має бути висвітлений незалежними джерелами. Да? Але, скажімо так, якщо це енциклопедія сучасної України, то достатньо того, що об'єкт згадується в ЄСУ, ви можете на нього спокійно посилатися, і цього достатньо. Але знайшли додаткові джерела – це чудово. Також, ну, я звертаю увагу, що особисте інтерв'ю не може бути джерелом. Тобто людина там щось заявила, але по суті, ну, ось таке особисте інтерв'ю не може бути джерелом. І відповідно, якщо це запис в Ютубі, то теж використати запис інтерв'ю в Ютубі ви не можете, але хтось, можливо, що написав цю статтю, проаналізував, що було заявлено кимось, які є факти, тож на таку публікацію ви вже можете послатися. Також в інтернеті є велика кількість жовтої преси або так званих жовтих сайтів, і з цієї точки зору треба бути теж обережним, ну, щоб розуміти, хто є власником цього сайту, які в нього є інтереси і так далі. Ну, от, ну, якби в певному сенсі критично ставитись. Так. Отже, якщо немає джерела, то немає інформації і, відповідно, немає статті. Коли, ну, коли ми дивимося на статтю в Вікіпедії, то, в принципі, в цій статті вони, ну, ось, тут у нас є декілька абзаців, да, але є підрозділи, список пісень групи і примітки. Ну, давайте відкриємо якусь іншу випадкову статтю. От. Ну, тут ми бачимо, що стаття виглядає наступним чином. Є загальний опис об'єкту, тобто це вступна частина, потім є підрозділи, ну і в принципі, якби, це доволі зручно, да, тому що ми можемо ходити по цим розділам і знаходити потрібну інформацію. Ну, очевидно, що якщо ми відкриємо статтю, наприклад, про Шевченка, то там інформація набагато більше і про будь-якого Шевченка, і нам доволі зручно переходити. Якщо ви маєте справу з біографіями, то є окремо розділ «Життєпис», ну, відповідно, цей розділ розбивається на етапи. Ну, ми бачимо, що ну, у Шевченка це доволі детально розписано і так далі. Якщо ви пишете про місцевого поета, то в нього зазвичай буде життєпис, буде твори, які він видав, збірники. От, ну, список публікацій. Ну і далі вже йдуть посилання на джерела. Ну от ми бачимо приклад бібліографія Тараса Шевченка. Тут невеликий розділ, да, і вже є окрема стаття, да, де наведена бібліографія. Тобто, оскільки, ну, достатньо багато інформації, то ми бачимо, що тут зробили окрему статтю. Ну, я не думаю, що в вашому випадку буде окрема стаття для бібліографії, достатньо буде навести всю цю бібліографію в окремому розділі. Так,
Загалом, якщо ви не знаєте, як згрупувати інформацію, то от гарний підхід це просто подивитися на якісні статті, або ну, от як вони виглядають, і взяти їх за зразок. Оце от практично ідеальний варіант. Також на чому варто зосередитись, це гарна вступна частина. Тобто, по суті, часто, коли читають статтю, да, ну тут я не знаю, тут є вступна частина, але ось ну, оця частина називається вступною, і по суті, часто, коли читають статтю, починають читати саме вступної частини. Да, в мене меню на зовнішній вигляд у вас може відрізнятися. От я, наприклад, тут інструменти сховав, от можна їх перемістити на бічну панелю, і так далі. Коли ви зареєструєтесь у Вікіпедії, вам доступні налаштування, і ви можете змінити зовнішній вигляд. Ось дивіться, в мене є налаштування, я сюди заходжу. І є ось зовнішній вигляд, і ви можете вибрати, як воно буде виглядати. Ну, наприклад, якщо ми виберемо старий вектор, це за замовчуванням, то зовнішній вигляд буде трохи інакшим. Давайте тепер відкриємо. А, можемо Шевченка відкрити, щоб було побачити, як воно тепер виглядає. От, тепер ось виглядає ось таким чином. От, тобто, ну і тепер і налаштування, бачите, з'явилось вгорі. Зовнішній вигляд змінився. Ну, ви можете вибрати зовнішній вигляд, той, який вам більше подобається, тут он і погратися з ними, і так далі. Вибираєте будь-який варіант, натискаєте зберегти, і зовнішній вигляд у вас зміниться. Так. Добре, зі структурою статей зрозуміло. Отже, окрім Вікіпедії, існує купа інших проєктів. Це Вікі-словник, по суті, який грає роль словника. Вікі-цитати. Давайте повернемось до Шевченка. І на нього, ну, зрозуміло, що в нього є Вікі-цит, що в нього є купа цитат, і всі ці цитати, вони знаходяться ось за цим посиланням. По суті, це висловлювання Тараса Григоровича Шевченка. Це можуть бути цитати з поезії, з інших творів і так далі. Ну от тут їх багато. Також є Вікі-джерела. Вікі-джерела – це, по суті, твори так, як вони були видані. Тобто є видання, наприклад, 44-го року. Ми можемо його відкрити. І ми бачимо, що ось навіть цей малюнок, він відсканований, бачите, і ви можете його окремо подивитися і окремо ним скористатися. Цей малюнок взято з видання 44-го року. І так далі. Тобто, по суті, все це видання, воно набрано буква за буквою, і все, ну, чому можна отримати доступ до цих творів? Тому що через 70 років після смерті автора все його твори переходять у суспільне надбання. От. Це відбувається 1 січня, і 1 січня, якби для вікіпедістів, є свято, тому що кожного року якісь твори переходять у суспільне надбання і їх можна вільно використовувати. От. Так, є інші версії цієї роботи, тобто є видання, наприклад, 1876 року. Текст цього видання, його оформлення, воно відрізняється. От ми бачимо, що тут от ми можемо побачити, як воно плюс-мінус виглядає в виданні 76-му році. І тут є посилання на інші твори, Тополя, Причина і так далі. От їх можна тут подивитись. Давайте відкриємо Кобзар 76-го року, перший друг. Тобто, що це зручно, в чому зручність Вікі
Вікіджерел – це те, що ви можете шукати безпосередньо по тексту видання потрібну інформацію. Тобто це текстовий файл, і ви тут не зображення, і ви можете тут знайти всю потрібну інформацію. Так, також є Вікісховище. Вікісховище – це те місце, куди завантажуються всі різноманітні файли. Це можуть бути зображення, аудіофайли, відеофайли. Ну, файли з будь-яким розширенням сюди можуть завантажуватись. Ну, очевидно, що ми якби зазвичай використовуємо або зображення, або відео, або аудіо. От тут ця інформація вона впорядкована. Є категорія загальна Тарас Шевченко, і далі вже є різні підкатегорії. Нас, в принципі, ну, ми не будемо тут заглиблюватись, але доволі зручно шукати інформацію по підкатегоріям. Ну, тобто, якщо ви знаєте, яку інформацію шукати, то можете познаходити. Ну, ми бачимо, що тут є і зображення з книг, фото пам'ятників і так далі. Ну, коротше кажучи, фото з музею. До речі, ось фото з музеїв можна завантажувати сюди. Давайте подивимось, які тут можуть бути батьківщина, книги, роботи, життя, листи і так далі. Коротше кажучи, якщо у вас є об'єкти в музеї, які ви можете сфотографувати і завантажити світлини, то ви тоді їх завантажуєте саме в Wikimedia Commons. От, Wikimedia Commons, давайте перейдемо на головну сторінку. От, ми бачимо, що тут пропонується, ну, долучитись до якихось конкурсів. Ви можете вибрати зображення, аудіофайли, відео, і можна безпосередньо вибрати кнопку. А, я не залогінений. Якщо ви не є авторизованим користувачем, то ви тоді не можете завантажувати файли. Так. Ну, ми трошки пізніше давайте спробуємо подивитися, як завантажувати файли. Якщо у вас є якийсь файл, то ви можете спробувати це зробити зараз. Ну, не зараз, я маю на увазі, ми можемо зробити це разом. Ви можете пошарити екран, і я вам підкажу, як це зробити. Так. Повертаємось до сукупних, до інших проєктів. Значить, є проєкт, дивіться, Вікі джерела. Це, по суті, відскановані книги, але окрім відсканованих книг, це можуть бути укази, постанови Кабінету міністрів і так далі. Це все, вся ця інформація, вона знаходиться в Вікі джерела. Є Вікі, ну, Вікі букс. Букс – це книги, але це Вікі підручник. По суті, ви можете створити будь-який підручник і розмістити його в публічному доступі. Давайте перейдемо на заголовну сторінку Вікіпедії. І десь тут внизу є список всіх цих проєктів. Давайте, ось вони, Вікі-підручник, Вікі-новини. Ну от відкриємо Вікі-підручник. От, ми бачимо, що тут от є підручник по часовим системам, керівництво по тому, як навчитися плавати. От. Початкові вправи, кроль на грудях, кроль на спині, браз, дельфін і так далі. Тобто, якщо у вас є час натхнення, да, то ви можете там написати керівництво, як плавати бразом. От це не відсканована книга, да, це людина сама зробила фотографії, анімації і виклала опис. Ну, можливо, що вона користувалася якимось підручником, але вона могла викласти його самостійно. Так, Вікібукс нас не дуже цікавлять, Вікі новини зрозуміло, Вікі університет, ну, український розділ практично не дуже живий. Вікі види – це каталог біологічних видів. Видів рослин, тварин доволі багато, тому є окремий розділ. Медіа Вікі – це рушій, на якому працює Вікіпедія. Вікімедіа Commons ми сказали. Вікі дані – це теж важливий проєкт, і ось його є сенс редагувати. І Вікі Мандри, Вікі Вояж англійською. Давайте спробуємо відкрити його. Ось тут
є сенс редагувати. Чому? Тому що якщо, наприклад, ми спробуємо відкрити якийсь музей, Національний музей архітектури та побуту України. Так, це я звертаю вашу увагу, що це сторінка не Вікіпедії, а це сторінка Вікімандрів. Тобто тут ця інформація може частково перетинатися з тим, що є у Вікіпедії, але ще що важливо, тут є розділи побутові, да? Тобто як дістатися до цього музею. І в самій статті у Вікіпедії зазвичай ця інформація є зайва, ну, таку інформацію видаляють. А ось у Вікімандрах, як дістатися до цього музею, це доволі важлива інформація, бо людина, ну, якщо вона не знає, як дістатися, це, ну, вже окремий квест. Також вказано, коли працює цей музей, можна вільно знаходитись до 21-ї години. Да? Тобто треба зайти до 18-ї, але до 21-ї можна знаходитись. Скільки коштує квиток? Діти, тут граматична помилка, до 7 років вхід безкоштовний. Що купити, де поїсти і так далі? Ну, застереження, що там... Якщо ви заїдете на автомобілі, то там щось завжди треба буде доплатити і так далі. Тобто всю побутову інформацію можна додати ось саме у Вікімандри. І давайте подивимося ще якийсь музей. Кіровоградський обласний краєзнавчий музей, наприклад. Так, філії та відділи і так далі. Запрошення. А, ну тут посилання на 3D-тур. От. Тобто тут якраз можна писати, ну, доволі багато. Ну, от, наприклад, Одеса, розділ музеї. Якщо ми дивимось, читаємо про місто Одеса, да, то тут є список музеїв, і відразу вказана адреса, телефони, посилання на сайт і так далі. Ну, що тут цікавого, що рекомендують відвідувачу. Тобто, коли людина приїжджає в Одесу, особливо, якщо це іноземець, да, то він тоді дивиться статтю англійською мовою. От, і тут і має бути розділ про музеї. Ну, це як дістатися з самого міста, це зрозуміло. Які є визначні місця? Бачите, тут є мапа, ми можемо, тут нанесені готелі. Ну, нас, в принципі, цікавлять не так готелі. А, ну от якась, ну, тобто є мапа, да, і ви можете, ну, ось готелі, те, що поїсти, Одеська філармонія і так далі. Тобто ви безпосередньо можете познаходити всі ці об'єкти, подивитися інформацію про них, ну, пам'ятники, церкви, синагоги і так далі. Все це можна познаходити. А, ну от, от пішов список музеїв, де він знаходиться. Ну, бачите, тут інформація 6 гривень вхід, ну, видно, тут 5 гривень вхід залишилась інформація. Тобто, хоча інформація пише, що вересень 23-го року, але, скоріше за все, ця інформація не оновлювалась. Так, ну і тут посилання безпосередньо на сайт музею, можна тут щось прочитати, але, бачите, перший текст не англійською мовою, людина може бути незручно. А ця, так, так. Ну, немає, ми бачимо, що проблема, що немає статей про музей саме англійською мовою, і людина, можливо, його відвідала. Да? Ну, давайте, де у нас тут музеї. Тут теж посилання, ну, якби... Коротше кажучи, наявність інформації про музей у Вікімандрах англійською мовою, іспанською, українською мовою теж доволі важлива. Якщо ви бачите, що тут немає інформації про ваш музей або вона застаріла, то ви можете сміливо її редагувати. Можна вибрати, ну, давайте вибираємо редагувати, да, і, ну, я не знаю, тут 100 гривень чи скільки коштує вхід, але от можна взяти і змінити цю інформацію. Номер телефону, час роботи, ну, Вікідані, ми не знаємо, що поки що це таке, ми його не редагуємо. Да, але от, давайте подивимося, які тут є. А, опис цін, наприклад. Десь тут є опис цін. Так, так, так.
Ну, топис цін 100 гривень, може там зараз 150, можна виправити на 150. Тобто не бійтеся, сміливо натискаєте редагувати. Давайте я повернуся на попередній стан. Натискаєте редагувати, можна додати нове місце, якщо немає цього музею. Ну, давайте, якщо ми додати нове місце, то назва, веб-сайт, адреса, як дістатися, телефон. Ну, можна додати посилання на статтю у Вікіпедії, якщо є інформація про цей об'єкт у Вікіпедії. Елемент, ну, коротше кажучи, те, що ви не знаєте, ви не заповнюєте. Те, що ви знаєте, ви сміливо заповнюєте. Інформація у Вікімандрах, ну це от я не знаю, там за це будуть призи чи ні, це вам Олена скаже. Але з точки зору відвідуваності, це от, як на мене, доволі важливе місце. Так, давайте. Так, якщо є питання по Вікімандрам, можемо ще щось подивитися. Якщо ви хочете якийсь конкретний об'єкт, то можемо щось конкретне глянути. Можете написати назву в чат, і я відкрию. Далі я хотів би подивитися, які статті про музеї у Вікіпедії, і там можливо їх виправити. Так. Ага, ну, насправді я хотів би потім я ще окремо розкажу про проєкт Вікидані. Це доволі важливий проєкт. По суті, це централізоване сховище інформації, в якому зберігається інформація про все. Тобто, якщо ми маємо на увазі музей, то коли він був заснований, коли був заснований, і так далі, і так далі. Ми з вами подивимось теж інформацію у Вікиданіях, як вона виглядає і що там можна дописати. Так, ну давайте короткий підсумок, що Вікіпедія це волонтерський проєкт, і мусимо зазначити, що доволі успішний. І цей проєкт він існує завдяки відданості як тих, хто дописує у Вікіпедію, так і тих, хто читає. Тому навіть якщо ви не пишете у Вікіпедії, а тільки читаєте, то ви певним чином все одно долучаєтесь до цього проєкту. А якщо ви виправляєте граматичні помилки, описки, то цього якби це все призводить тільки до покращення Вікіпедії. Чому варто редагувати Вікіпедію? Ну, тут є різні міркування. Наприклад, це перемикач з буденності, да? Тобто ви цілий день чимось займалися, ввечері щось почитали, щось покращили, про щось дописали. Це суспільна корисна праця, вона підвищує вашу самооцінку. Ну, я думаю, що це така загальна ситуація. Коли ви читаєте, то ви також дізнаєтесь щось нове, порівнюєте, ну, як на мене, ви зростаєте інтелектуально і професійно. Ну, і я певен, що є інші сенси для того, щоб редагувати Вікіпедію. Так, дивіться, чи треба розказувати про реєстрацію Вікіпедії? Ви зможете це самостійно зробити. Я мушу зазначити, що ви отримаєте посилання на цю презентацію, і фонд Вікімедіа Україна, який опікується тим, щоб є організатором також конкурсів і сьогоднішньої зустрічі. Тут є посилання на те, ну, з демонстрацією. Як можна зареєструватися і почати роботу? Тут просто відеозапис і розказується. Якщо потрібно, ви пробували зареєструватися і у вас не вийшло, то ви можете скористатися цим відео. Я можу вам показати. Як поліпшити статтю, як створити статтю, як додати фотографію, як працювати з категоріями і так далі. Коротше кажучи, це ось клондайк, і я, в принципі, цим клондайком відразу з вами поділюся. Але насправді, якщо ви почнете все це читати, кожне відео це там 5, 10, 15 хвилин. Ну і коротше кажучи, піввечора це у вас, якщо не весь вечір, може з'їсти. Так, То я потрібно.
Я маю сказати, що я вже надсилала посилання на наш YouTube-канал, саме на цю папочку з цими відео, нашим учасникам та учасницям, і після я ще надішлю. І з того часу у нас, як от була яка та стаття, яку ви показували, у нас з'явилось ще кілька відео про те, хто такі адміністратори Вікіпедії, про те, 10 питань про Вікіпедію. Вони зараз теж є записані, і за тим посиланням, що ви скинули, що я скидала всім, вони теж вже є. От, тому можна Чудово. буде. Так, чудово. Коротше кажучи, коли ви називаєте, вибираєте назву свого облікового запису, ви можете назвати його як завгодно, але я думаю, що образливих записів ви можете використовувати своє ім'я і прізвище, можете не використовувати. Це якби ви можете там повністю бути анонімними. Тут немає проблем. Небажано рекламні імена. Там я розумію, що там МКС це там рекламне ім'я чи ні. Якісь там зазвичай там Сергій, Олена, вони зазвичай зайняті, тому ви можете там щось приписати. Я думаю, що тут немає проблем з реєстрацією. Також серед посилань я часто використовую перекладач, я рекомендую використовувати DeepL. Також є сервіс перевірки правопису онлайн. Ви можете взяти будь-який, якщо ви написали текст у Вікіпедії, і потім хочете його перевірити на граматичні помилки. Ctrl-C, Ctrl-V, перевірити, і якщо тут, ультрафіолетововому. От я вже знайшов граматичну помилку. Бачите, тут двововому, двобукву. Це випадково. Якщо ви побачили граматичну помилку, давайте ми її телескоп бачите. Це ось стаття, і вона належить до вибраних, але вона містить граматичну помилку. Так от вийшло. Давайте ми цю помилку виправимо. Так, Ctrl-C. Ctrl-F, Ctrl-V. А ні, тут немає. А як так вийшло? Ультрафіолетовому. Фіолетовому. Можливо, що це. Ага. Можливо, що цю помилку вже виправили до нас. Давайте подивимось. А звідки воно було підтягнуто? Можливо, що до 18 травня їх перевірили. Давайте подивимося, що тут було. До речі, коли ви переходите в історію, ви можете подивитись версія статті. Тут могла бути якась вандальна правка, і цю версію ви просто не спостерігаєте. Бачите, цю справку робив анонім, тобто та людина, яка не зареєструвалася. І її приховали. Ми можемо подивитись, наприклад, як ця стаття виглядала. Там 7 травня, конкретно в цій версії. Так, навіщо це мені потрібно? Я хочу. Да. І отут ми бачимо, що ця помилка вона залишилася цьому. Але наразі цю помилку вже хтось виправив. Але тут воно підтягнуло текст раніше, і так нам вдалося знайти граматичну помилку. Тобто, якби ви не старалися, все одно, десь може бути якась помилка, взяли, перевірили. І виправили. Так, рухаємось далі. Корисний сервіс. Також, якщо ви хочете приймати участь в конкурсах або долучитися до тренінгів, то ви можете слідкувати за блогом Вікімедіа України, і тут ви можете побачити анонси різних подій, новин і так далі. Це теж, як на мене, корисне посилання. Так, які запитання? Якщо немає, то я щось покажу. Якщо є, то я зараз з задоволенням відповім. Будемо вважати, що питань поки немає. Отже, я хотів показати, як редагувати статті. Насправді статті редагувати доволі просто. Головне, якби цього не боятися. Так. Давайте.
Так, ну ця стаття обрана, вона вже більш-менш вичитана, скоріше за все, там перевіряли всі правки. А серед тих статей, що я відкривав, ну, можна відкрити випадкову статтю і побачити там якісь недоліки. Давайте подивимось. Загалом я зазвичай редагую статті, пов'язані з математикою і з комп'ютерами. Ну, от можна спробувати знайти. От є червоне посилання. Можна спробувати подивитись, чи є стаття про цей батальйон, чи немає. Ну, от, наприклад, в німецькій статті є цей 511-й. Ну, ми бачимо, що тут 511 ніде не згадується, то, мабуть, дійсно про цей танковий батальйон немає інформації. Ну, давайте щось інше пошукаємо. Так, давайте відкриємо якийсь музей. Так. Музей новин писанкового розпису. Можна просто ввести, шукати по слову музей, і ми тут тоді знайдемо великий список музеїв. Ну, я хотів би взяти щось там, де менше читають, і відповідно більше ймовірність, що є якісь помилки. Я випадково відкриваю декілька музеїв, але от. Ну, можна ще там щось відкрити. Так, ну, музей новин виглядає добре. От тут є шаблончик для музею, да? Країна, де розташована дата, ну, це коли була добудована споруда, от коли музей був відкритий, і вартість всього проєкту, адреса знаходження, точка на мапі і безпосередньо малюнок на мапі, щоб можна було зорієнтуватися, де він знаходиться. Так, давайте подивимось. От, музей писанки в Калемені. В принципі, теж добре виглядає. Да? Ми бачимо, що ну, плюс-мінус подібна інформація. Значить, якщо ми хочемо цей шаблончик додати в ваш конкретний музей, то тут є два режими редагування. Перший режим редагування це як візуальний редактор. І в такому режимі насправді простіше редагувати. Чому? Тому що це як Word, да? Ви бачите все, як виглядає, і можете редагувати. Але якщо ви переходите в шаблон, да, то ми бачимо, що ось оця штучка називається шаблоном. І шаблон це тобто там, де передбачено деякі конкретні поля будуть. І відповідно ми натискаємо редагувати і переходимо в шаблон. В принципі, тут у вас виникнуть питання по певним знакам. Ну, наприклад, адреса. Що це чому так написана адреса? Оцей значок це нерозривний пробіл. Він, в принципі, можна його прибрати і поставити звичайний пробіл, але зазвичай він вставляється автоматично для того, щоб не було розриву саме в цьому місці. Так. Дата заснування це квадратні дужки для того, щоб посилатися безпосередньо на 1987 рік. Ну, я не знаю, наскільки тут потрібно це додати. Ну, так само можна додати країну, да, написати. Ось я додав, дивіться, я поставив кличку Країна і з'являється оце поле. Я тут можу написати Україна. От. Ну, якби потенційно треба писати, що це Україна. З іншого боку, ну, може, очевидно. Ви можете додати зображення. Дивіться, зображення додано, можна регулювати його розмір, додати підпис до зображення, додати координати музею. Так, місцева назва, ну, вказати якою мовою, і можна ще додати логотип. Якщо ви додаєте, ну тут бачите, поле імідж є, от, а самого зображення немає, тому відповідно немає ні розміру зображення, ні підпису. Так, ну давайте застосуємо наші зміни. От, і подивимось, як тепер воно виглядає. Ну, от, ми бачимо, що слово Україна воно без посилання, а засновано воно з посиланням. Таким чином, якщо ми додамо квадратні дужки так само, як і тут, от, це посилання на місто Коломия, то буде так само посилання на Україну як країна. Давайте подивимось, допомогло це чи ні. Да, ну ми бачимо, що тепер погано видно, але видно, ну, я сподіваюся, видно, з'явилось посилання на слово Україна. По суті, ми скомбінували текстовий редактор і
Ми скомбінували текстовий редактор і візуальний. Так, от мапу сподіваюся, що я не зламав, але якщо я зламав, то ми можемо відмінити ці зміни. Напишемо, що це оформлення. Оформлення. Так, можна поставити, що незначна зміна. От, і так, подивимось тепер. А, ну все нормально. Бачите, координати підтягуються, тобто ми нічого не зламали. Якщо все-таки ми щось правили і зламали, то тоді ви можете скасувати, відкинути правку або її скасувати. Якщо відкинути це грубо прибрати, а скасувати це м'яке прибирання з тим, що ви можете описати, що саме ви тут прибираєте. Ну і тут можна написати щось словами, що вам не сподобалося, чому ви скасували цю правку. А відкинути це миттєва дія. Ну, ми бачимо, що ось додалось слово імідж зображення. Насправді я прибрав слово імідж, да, і додав слово країна. Ну і ми порівнюємо, бачимо, які б то правки були. Я не буду скасовувати, тому я повертаюся до статті. Так, отже, якщо ви правили, щось пішло не так, і ви там перелякалися, то ви можете два варіанти. Відкинути редагування, можете скасувати. Якщо ви скасовуєте, то напишіть, що от я пробувала додати тета, але в мене не вийшло це зробити. Ну, якщо хтось подивиться на ці правки, можливо, інша людина допоможе це зробити. Знову ж таки, якщо ви хочете пришвидшити, щоб це було не випадковим процесом, знову є Кнайпа. На Кнайпі можна написати запит і попросити когось. Ну, ви не звертаєтеся особисто до когось, да? Ви просто звертаєтесь до спільноти патрульних, щоб, будь ласка, от я намагалася зробити такі правки, але в мене не вийшло, будь ласка, подивіться цю статтю. От. Це такий спосіб працює. Так, Державний музей іграшки в нас працює. Ну, якщо ми хочемо знайти музеї, то я використовував слово пошук. Ось тут я писав музей, і мені видавала список музеїв. В принципі, ну, плюс-мінус виглядає шаблон нормально, але ось бачите, тут було додано один файл з експонатів музею, але цього файлу немає. Його було вилучено ще аж в 2021 році. От пишуть, що це не вільний файл, тобто його було завантажено з порушеннями. Так, ну давайте ми спробуємо відкрити ось цю світлину. А тут ця фотографія нормально використовується, але завантажили цю фотографію завантажили з сайту музею. Ну, краще самостійно зробити таку фотографію і викласти її. Ну, і якби тоді можна не посилатися безпосередньо на сайт музею. Так. Ну, тобто, ось один з експонатів музею, а самого цього експонату немає. Ми можемо спробувати це виправити. Ось є Державний музей іграшок, фотографія, але ось так він виглядає. Так, ну, всього тут дві світлини, і давайте зробимо посилання на цей файл Державний музей іграшок і як це зробити. Ну, мені простіше редагувати код. Чому? Тому що ось є файл, на який посилається Toys1. Ну, немає цього Toys1, є державний. Це у нас виходить. Фото фасаду, да? Фасад. Ну, я не знаю, будівлю музею, мабуть. Музею. От. Ну, буде ось так от виглядати. Ну, принаймні, тепер буде хоч жива фотографія. Так, ну і експозиція. Замінив фотографію. Так, і зберігаємо зміни. Ну, по суті, мені потрібно було змінити тільки назву файлу. Я це зробив. Ну і тепер тут підтягується фасад будівлі музею. Ну, сподіваюсь,
Ми трохи покращили цю статтю. Значить, якщо ми хочемо знайти інші музеї, то можна шукати за допомогою категорій. Дивіться, є категорія музеї, засновані 2005 року, музеї Печерського району, музей іграшок. Можна перейти по будь-яку, в будь-яку категорію музеї, ну, наприклад, Печерського району. По суті, ми перейшли в категорію музеї Печерського району, але ця категорія, вона є під категорією більшого розділу, зокрема, це музеї Києва. От ми перейшли в музеї Києва. Ну, тут є пораюння, да, але нас цікавлять музеї Києва, це більш висока категорія. Ну і ми загалом хочемо всі музеї познаходити. Давайте музеї України за містом. От ми переходимо в більш загальну категорію. Ну, далі тут є більш високі категорії за містом України. Музеї за країною та містом і музеї України. Можемо перейти в категорію музеї України. Потенційно це вже стосовно музеїв України найвища категорія. Так, я її відкрив. Ні? От, і дивимось, які тут є. Ну, далі вже заклади. Заклади культури України, споруди України за типом музеї за країною. Тобто, в принципі, далі вже музеї за країною. Це нас не цікавить. І тут ми можемо от, побачити, які є категорії. Ну, є сторінки, пов'язані з музеями України, це музейна справа в Україні. А от, наприклад, Львівський філіал Національного науково-дослідного центру України або музей Стельмаха. Давайте подивимось музей Стельмаха. От, в принципі, тут є сенс для цього музею вказати, що це він відноситься до категорії музеїв Вінниці чи Вінницької області, а категорію музею України прибрати. А, тут є, до речі, категорія музею Вінницької області. Тоді ми можемо просто прибрати категорію музею України. І ну, чому ми це робимо? Тому щоб... Так, закрив цю категорію. Ну, тобто треба вказувати, правильно вказувати більш спеціалізовану категорію. Давайте ми її вибираємо редагувати. Ну, мені зручніше вибрати редагувати код, тому що список категорій в кінці. Давайте зараз все побачимо. От. А, у нас так, треба знову вибрати редагувати код, я вибачаюсь. От. І в кінці є список категорій. Також і ми приберемо. Я думаю, що літературні музеї України там теж є уточнення. Літературні музеї України за областю. Тобто я залишив так, вибрав верхню категорію. Категорію. От, так. Ну, так. Ну, з категоріями, я сподіваюся, зрозуміло. Давайте подивимось. Так, так. Ну, отут, якби ми знали координати, чи був сайт, можемо спробувати пошукати інформацію про музей Стельмаха окремо. Можливо, що там є сайт, і ми тоді... От, є літературно-меморіальний музей Стельмаха. Ось в нього є сайт. Правда, це виходить не сайт самого музею, а сайт на... Discover.ua, да, де ну, просто інформація про цей музей міститься. Це не рівний сайт. Так. А, ось, ну, бачите, додати веб-сайт, і Google теж не знає. Ось оце от. Ну, тут інформація у селищній раді. До речі, от можна подивитися сайт Литинської, я вибачаюсь, селищної ради. Литинська селищна рада. Давайте пошукаємо. Солодяківці. Так. Ага, ну тут згадується музей Михайла Стельмаха. От, і отут тоді, відповідно, можна додати посилання на цей музей. Да? Це називається шаблон докладніше.
Якщо правильно, то тут ми хочемо додати, вставити шаблон. Ну, тут безумовно, що цей шаблон називається докладніше. Докладніше. Ви, скоріш за все, не знаєте. Так. Докладніше. Так. Ну, тут просто докладніше і як називається стаття. Ну, давайте вставити. От. Ну, бачите, з'явилось докладніше і посилання на музей Стельмаха у Дяківцях діє. Так, Дяківці, один з найбільших, тан-тан-тан. Так, ну тут, звісно, цей розділ мав назву, ну, зрозуміло, що цей розділ не мав називатися этот музей Михайла Стельмаха, бо тут описується, які об'єкти в Дяківцях є. Так. Так. Ага, ось є, до речі, фото бібліотеки, цього бібліотека музею. Це фото можна було б додати туди. Зараз ми подивимось. Так. Я не знаю. Тоді це треба прибрати. Так, а посилання бібліотека Меморіальний музей Михайла Стельмаха. От дивіться, є ось такий ланцюжок, натискаємо його і додаємо тут посилання музей Стельмаха. Це посилання стане синім. Да. Так. Я не знаю, як правильно сказати, чи об'єкти, чи ще там щось. Давайте глянемо якийсь зразок. Селище і так, загальні дані, населення. Так. Ну, я не знаю, це загальні дані чи не загальні дані. Я думаю, що це скрізь загальні дані. Давайте напишемо загальні дані. От, тобто є бібліотека-музей, одне з найбільших сіл, де розташована, проходить автотраса. Мені здається, що тепер все це буде правильно. І опублікувати зміни. Так, зберегти зміни. От. Ну, таким чином, ми додали посилання на музей Стельмаха. Якщо ми сюди перейдемо, він відкриється. З іншого боку, можна перевірити, з яких статей ще є посилання на цю статтю. Дивіться, тут є ось в інструментах посилання сюди. Коли я натискаю, в мене буде список Дяківці, Вінницький район, Музеї України. Це сторінка перенаправлення, тобто це просто перемикається. Ну і різні портали, де згадується. Тобто, от є посилання з статті музеїв України, в яких зберігається. Тобто, тут ось, ну, це такий стаття-список. Ну, тут, до речі, можна додати, можете подивитися, чи є тут ваш музей. І якщо немає, то можна зробити червоне посилання. Якщо вже стаття є про музей, то виправити і так далі. Так, ну, я от теж поділюся цим посиланням, не знаю, наскільки воно корисно. Так, отже, ми цю інформацію виправили. Давайте, що ми ще можемо зробити. Так, ага. Ось тут є світлина бібліотека-музей, і ми можемо подивити, ми можемо цю світлину бібліотека, ну, додати, ну, вже скористатися чужою роботою, власне, фото. От людина ще в 2009-му, Ігор Турш завантажив, дякуємо йому за це. Так, і ми можемо цю світлину використати наступним чином. Ось у нас є музей. Ми вибираємо редагувати. Ну, дивіться, редагувати код це складніше. Можна просто редагувати шаблон. Перейдемо в шаблон, редагувати. І тут має бути зображення. Там, де зображення, ми маємо просто скопіювати назву цього файлу. От, бібліотека музей JPG. Файл дві крапки не потрібно, це просто назва об'єкту. Так, переходимо сюди, зображення. Ну, мені здається, підтягнулось. Можна навіть підпис зображення спробувати.
Ну, тут Ігор зробив все дуже добре, можна тільки копіювати. Так, і пробуємо застосувати зміни, подивимося, як воно тепер буде виглядати. От. Ну, от є повний підпис, можна його відредагувати, але ну от чудово, ми додали зображення. Так, що ми ще можемо додати? Ну, опублікувати зміни. Додали, додав зображення, додав зображення. О, ну, чудово, ми додали. Так, можна ще додати координати об'єкту, якщо вони у нас були. Ну, можна спробувати знайти координати об'єкту на Google Maps, і скопіювати їх. Ну, я не буду робити цю вправу. Так. Ну, дивіться, хочете, можемо подивитись конкретну статтю про музей. Якщо у вас є таке бажання, можете написати назву. Так. Якщо ні, якщо немає побажань, то я тоді пропоную подивитися Вікідані. Значить, дивіться, для кожної статті має бути прив'язана. Ага, так, є список питань. Добре. Чи можна використовувати зображення з інтернету і вказати його адресу? Ну, дивіться, якщо це зображення захищене копірайтом, а зазвичай вони всі захищені копірайтом, то тоді от буквочка C, то ви не можете використовувати зображення. Якщо воно розповсюджується на правах Creative Commons, тобто там тут написано CC, то тоді ви можете без проблем. Міністерство оборони України. Там, наприклад, ви можете взяти. А я відкрив. Ну, давайте відкриємо. Ось, бачите, CC, весь контент доступний за ліцензією Creative Commons. І ви можете з цього сайту Кабінет Міністрів України брати будь-які фотографії. Хочете фотографію Мерова? Будь ласка, беріть. Там перейшли далі, там якась інша фотографія. Якщо є оце слово CC знизу, все без проблем, ви можете використовувати цю фотографію. Якщо там одно C копірайт. Все, ви не можете. Ну, зазвичай музей можна сфотографувати. Чи можна додати фото, зроблене іншою особою, яка не зареєстрована в Вікіпедії, але вказати її як автора зображення? Потрібно ще, щоб ця людина дала доручення, що вона передає цю фотографію у суспільне надбання. Тобто, якщо хтось сфотографував, це його всі права належать цій людині. Якщо вона не передає цю фотографію у суспільне надбання, то ви не можете її завантажити. Тому потрібно написати документ. Ця людина має написати, що вона передає у суспільне надбання, і ви потім можете завантажити цю фотографію. А треба відповідний лист на Вікімедіа Україна відправити. Це окрема процедура. Тому краще, щоб ця людина прийшла і ви разом завантажили фотографію. Це найбільш простий спосіб. Вона як автор завантажує цю фотографію. Так, як перевірити, чи захищене зображення авторськими правами? Ну, в пошуковому ви можете скористатись пошуковою системою Google, і там google.com, і там можна просто шукати фотографію. Ну, от ви можете шукати. Пошу Google. Коротше кажучи, ви можете тут вказати адресу або завантажити. Та давайте, як перевірити, як шукати за зображенням. От. Тобто ви можете просто вказати конкретний файл і перевірити, якщо цей файл вам пошукова система почне видавати, значить, ну, ви знайдете цей сайт, де це зображення розміщене. Якщо там копірайт, не можна. Так, на Google Maps, я думаю, що ні. Скоріше за все, вони там захищені авторським правом. Чи захищені авторським правом фото на Google Maps. На Google Maps. Я думаю, що захищені. От. Як перевірити картинку на авторське? Google Reverse Image Search. От. Значить, можна скористатися цим сервісом. Google Reverse Image Search. От.
Ну, Google Maps можна щось відкрити і подивитися. Ну, коротше кажучи, насправді у Вікісховищі дуже багато фотографій. От, і Вікімедіа Україна організовує спеціальні конкурси і список об'єктів, які потрібно сфотографувати. Вікіпедисти є всюди, вони викладають дуже багато фотографій. Я б, чесно кажучи, рекомендував вам почати пошук з Wikimedia Commons. І, скоріш за все, ви там знайдете потрібне. Да. Так. А, ні, якщо ви самі зробили фото, то ви його потім самі завантажуєте, все, нема питань. Тобто ви, ну, байдуже, як ви назвали свій нік, там з прізвищем, без прізвищем, ви зробили фотографію, і ви, як автор зображення, його викладаєте. Так що тут ні, дозвіл писати не потрібно. Да. От. Але якщо зробила інша людина, то точніше, той, хто натиснув кнопочку пуск, тому належить авторське право. От, і він має його або передати, або самостійно завантажити світлину. Ну, я ж кажу, що краще тоді, якщо людина сфотографувала, в неї є ця фотографія, попросити допомогти викласти. Інколи, якщо людина померла і не можна отримати, то там можна в невисокій роздільній здатності викласти фотографію і ну, так. Ще питання, Галина, будь ласка, вам слово. Так, я хотіла сказати, що це досить поширене питання по фотографіям, і ми пару місяців тому робили вебінар про добропорядне використання зображень. Тому, якщо ця тема цікава, то я просто додам посилання на цей вебінар до листа після нашого цього вебінару. Угу. Ну, тобто, якщо є сумніви в авторському праві у вашого зображення, то його можуть видалити, тому тут якби краще зробити все, як має бути. Да, Олена, тоді, будь ласка, поділіться. Так. Так. Так, є в нас ще час, чи ми вже фінішуємо? Олена, ви скажіть слово. Так, ми спочали трохи пізніше, тому в нас ще є час. Да. Ну, дивіться, я хотів ще спробувати показати Вікіданні. Часто інформація в шаблони, вона підтягується саме з Вікіданних. І давайте відкриємо, щось відкриємо. Так, ну, правильно перейти на сторінку вниз, і там буде посилання на Вікіданні. От, це велика база даних. От ми спробуємо шукати, наприклад, музей Стельмаха. Пробуємо шукати його. А, я не залогінився. Ну, музей немає. То виходить, а чому немає статті про музей Стельмаха? Переглянути історію. Ця стаття була просто створена недавно. От, і через це елемент вікіданих ще не був створений. Ну, ми можемо створити цей елемент. Ну, давайте краще ми скористаємось вже якимось музей спротиву Голодомору, наприклад. Так, посилання на ось на елемент вікіданих. Ось тут є. Дивіться, музей спротиву Голодомору, права колонка. Посилання на елемент Вікіданих. Ось ми можемо його відкрити. Значить, це по суті база даних, і треба залогінитись. Якщо я залогінюся, то тоді інтерфейс автоматично стає українською мовою. Це більш зручно. Так, ну що ми бачимо? Що це об'єкт, це він є музеєм, де розташований Україна. В принципі, ми можемо спробувати додати сюди ще якусь інформацію. А в чому ідея Вікіданих? В тому, що це централізоване сховище Вікіданих, і відповідно, якщо цей об'єкт є музеєм, то він є музеєм і в Україні, і будь-де, де він розташований. В Україні. І ця інформація, вона автоматично підтягується, ну, якщо є потреба, то ця інформація автоматично підтягується з одного місця. І якщо ви хочете додати якусь інформацію сюди, то ось ви натискаєте «Додати твердження», можна додати географічні координати і так далі. Давайте додамо офіційний сайт. А тут офіційний сайт – це Facebook. От я не певен, що це… Ну, добре, давайте додамо Facebook. Опублікувати. От, виникла мова твору або назву. В цьому офіційний сайт.
Мова твору або назву. Ну, мова тут українська, давайте. Додати посилання на джерело, редагувати, додати уточнення. Так, мова твору або назву. Ну, давайте напишемо українська. Українська мова. Так. Ну, тобто ми вказали, що є офіційний сайт, і вказали мови, на яких цей сайт розповсюджується. Краще взяти якийсь більш популярний музей і подивитись, як для нього, ну, взяти його як за зразок. Це стандартний підхід. Так, дивимось. Ну, знову я почав з музею Вінницької області, музею України за регіоном, музею України, і спробуємо якийсь списки музеїв України. Так, Національні музеї України. Ось тут якраз буде київська картина Музею історії України, наприклад. От. Для цього музею, я думаю, що елемент вікіданих буде більш заповненим і. Значить, це національний музей. Коли було засновано, уточнено, що це археологічний музей, історичний музей. Тобто, бачите, є уточнення. Дата створення заснування, є зображення, офіційна назва. Так, ну, коли з'явилася ця офіційна назва? Назва офіційно оригінальною мовою, і тут уже всі ці назви, от, які були, бачите, вони вказані. Коротка назва, хто засновник, але тут ми бачимо, що декілька засновників, ну тут вже директор, і от був директор з 2002 по 23 рік, з 15 по 20 і з 17 березня от Андрещук. До речі, можна, давайте подивимось на Андрещука. Про нього є стаття у Вікіпедії, але навіть якщо про людину можна не створювати статтю у Вікіпедії, але можна його описати як об'єкт у Вікіданих. Тобто не обов'язково створювати про нього статтю. Ну, країна, це ми вже бачили. Адміністративна одиниця Київська область, Київ, розташована на вулиці, тому що про Володимирську вулицю є стаття. Знову ж таки, навіть якщо немає статті у Вікіпедії, можна створити об'єкт у Вікіданих. Номер будинку. І так далі, місце розташування, географічні координати. От, і коли ви вказуєте географічні координати, тоді у вас вже підтягується Google Maps. Не Google Maps, я вибачаюся, це OpenStreet. Дочірня організація, дата офіційного відкриття, статус спадщини. От тут, бачите, є пропозиції. Треба вказати джерело. Тут немає посилання на джерело, тут так само. Так, адреса. Причому, бачите, адреса була вказана не тільки українською, а ще й французькою мовою. Тобто хтось іспанської немає. От можна додати опис іспанською мовою, китайською, так як завгодно. Поштовий індекс, номер телефону, електронна пошта. Ця інформація може змінюватись, і ви можете тут її змінити. І тоді ця інформація, якщо це посилання на цей музей є, наприклад, у Вікі мандрах, то ця інформація буде підтягуватись, може підтягуватись автоматично. Так само і офіційний сайт і так далі. Все це ви змінилася адреса сайту, ви її тут виправили, і вона ця інформація змінюється одночасно в усіх інших місцях. Так, ну, підписники в соціальних мережах, складники. Ага. З чим можуть сплутати, і тут все вказується, що це інший об'єкт. І є різні ідентифікатори. Ну, якщо музей має ці ідентифікатори, то їх можна ідентифікувати, і все це спрощує пошук за відповідним ідентифікатором. І там, де є бібліоінформація внизу музею, вона підтягується теж автоматично. Ось оце от нормативний контроль, оці ідентифікатори в базах даних, вони всі підтягуються саме з Вікіданих. От. І якщо ви їх тут правильно вказали, то вони там всі підтягнуться. Так, достатньо знати назву цього шаблона. Якщо ви не пам'ятаєте, ви можете вибрати «Редагувати», ну, і вибрати оцей WorldCat ідентифікатор і потім його вказати. Ну, я до того, що
додати до якогось іншого музею, до іншого, де тут ми брали, це можна зробити без проблем. Так, а це у нас була відкрита людина, а ми хотіли відкрити якийсь музей. Де в нас тут був музей? Ну, додати твердження. Ну, це, ай, World Cat ідентифікатор. Я його тут можу вказати. World, упс, неправильно. World Cat ідентифікатор. Ви бачите, що воно підтягується. Да? Ви вибираєте потрібний ідентифікатор, вказуєте його значення. Ну, і далі натискаєте опублікувати. І поле вважається заповненим. От. Ну, я не знаю, як правильно. Ну, його тут не знаю. Тобто, ось таким чином ви можете відкрити вікідані свого музею і подивитися, яка інформація тут вказана, і централізовано її змінювати. Помінялося номер телефону, будь ласка, ви змінили. Змінилася офіційна назва, помінявся директор, все це можна тут вказати. Так, ну, загалом це все, що я хотів розповісти. Будь ласка, зауваження, коментарі, пропозиції. Так, Дмитро, я вас ще попрошу показати таку дуже просту річ, але у нас багатьох людей виникають з нею питання. А на сторінки тишні музеїв, як залишити свій підпис там, де треба підписатись учасники та учасниці? Так, давайте відкриємо. У мене, здається, список спостереження, і там є поточні події. Ось тиждень музею, я собі можу перейти. Мені щоб... Так, якщо ви хочете тут... Що ми хочемо зробити? Ми хочемо... А, учасники та учасниці. Дивіться, ось є «Підписатися». От, і все. От я натиснув «Підписатися», і сюди вже мало додати мій підпис. Я, оскільки я залогінений, то Власенко.д тепер має тут бути підписаний. Дивимося історію. І так, а ні, не додало. Тоді йдемо назад. А, я підписався, зараз, секунду, я підписався на сторінку, виходить, а не на... А, це я підписався на цю сторінку, якщо там будуть редагування, я побачу. Все. Значить, тоді тут тільки редагувати код. Значить, вибираємо редагувати код. Так. Ну, скопіюємо останнє, я не бачу, щоб... І тепер я можу скопіювати свій нік, Власенко.д. Вставляю користувач, дві крапки, Власенко.д. Ну і далі я тут можу цей себе написати власник Дмитро. Тут можна вказати там організацію, там якусь там, от, наприклад. І ось ми бачимо, з'явився власник Дмитро. Ну, мені тут не подобається, можу ще додати. От, як вам? І таким чином буде посилання на відповідного користувача. От, ми можемо відкрити, і ось ми бачимо. Ну, якщо ви там щойно зареєструвалися, у вас тут буде порожня сторінка. Я на своїй сторінці тут якусь інформацію зберігаю, потрібно мені. Так само зручно, коли ви зареєструвалися, зберігати потрібну інформацію. Так, ну ось приблизно так от це виглядає. От такий текст додали, я його скопіюю сюди, в чат. От, і далі. Ну, треба опублікувати зміни, зберегти зміни. Ну, тут можна написати, що додався до учасників, можна не зберігати. Так, ну я не буду зберігати. Ну, потім перевірка, що коли ви дивитесь історію, то ви тоді ось тут побачите, що хтось дописався. От, чином побачите. Так, ще питання. Так, повіки цитатам. Цитати додаються так само, як і інформація. Да, можете відразу віки цитатнику. Давайте Шевченка відкриємо. Давайте футболіста цитати почитаємо. Так, є в нього цитати? Ні. От, бачите, у Андрія Шевченка немає цитат. Треба дивитись більш популярного Тараса Григоровича. От. Ну, так. Да, ну, тут так само ви вибираєте редагувати і дописуєте. Ну, тут, безумовно, проблема, що тут
візуальний, не візуальний редактор, а текстовий. От. Ну, я сподіваюся, що тут не виникне особливих питань. Ну, тобто, Q – це код, цитата, далі йде текст цитати. Оці вертикальна риска – це розділення. Ну, Q – це назва шаблону цитата. Потім іде текст цитати, назва твору і де він був опублікований. Так, ще питання? Ну і далі ви прокручуєте вниз, вибираєте зберегти зміни. Можна вибрати попередній перегляд, щоб подивитися, як воно виглядає. Буває, що щось не гаразд, тоді ну, щось не сподобалось, виправили. Ну, зручно, я вибрав всі цитати, ви можете вибрати окремий розділ, тоді ви будете меншу частину спостерігати. Ну, давайте. Тут багато. Я хочу вибрати де менше. Ну, от якщо там афоризми, то тут буде менше цитат. Ну, і відповідно попередній перегляд має бути меншим. Ну, і вам простіше перевірити правки. Тому намагайтесь вибрати менший розділ. Якщо ви хочете додати розділ, то тоді берете там, ну, якщо це буде того ж самого рівня, ну, вибрали афоризми там два там, чи три, і тут так само додали цитати, і вже буде новий розділ, який ви потім окремо знову зможете редагувати. В принципі, можна додавати, ну, як на мене, це ось попередній перегляд, от афоризми три і так далі. Ви можете додавати ще розділи, підрозділи. Як кількість знаків рівності, чим більше їх, тим глибший підрозділ. Тобто 2 – це більш високий рівень, 3 – це глибший, ну, 4 – це ще більше. Ну, а далі там зазвичай ставлять точку з комою, вже, ну, дуже глибоко не треба робити. От. Ну, от ми бачите, це більш високий рівень, це нижчий рівень. Не буду зберігати. Так, ще питання? Так, ну якщо питань немає, тоді можемо закінчувати. Так, Дмитро, я вам дуже дякую за дуже-дуже змістовний і корисний вебінар. От нашим учасникам та учасницям я хочу нагадати, що для того, щоб отримати сувеніри, ви маєте і сертифікати. Ви маєте або створити дві нові статті, або покращити дві існуючі статті, або додати 5 елементів до віки даних. Оце саме по цьому конкурсу по тижню музеїв, а також у нас є багато інших конкурсів, акцій, які проходять постійно. Тому я вам надішлю посилання на наші сторінки в листі до цього вебінару. Плюс я запам'ятала, треба надіслати по вікі цитатам, плюс по Вікі цитатах, по вікі мандрах і плюс про добропорядне використання фотографій. Це я вам все запам'ятала, все надішлю завтра після цього вебінару. От з посиланням якраз на цей вебінар. І також короткі відеоінструкції, про які Дмитро казав, вони дуже класні, вони короткі, ви можете одразу за 5 хвилин подивитись все, що треба про реєстрацію Вікіпедії, такі найпоширеніші питання про Вікіпедію. От. Так що, Дмитро, я вам дуже-дуже-дуже вдячна. От, і всім дуже вдячна, що приділили цей вечір саме Вікіпедії. От, і гарного всім вечора. Гарного вечора.